Феєричне ДТП на мільйон у Києві. Дорогущий спорткар мчав вулицею і не вписався між двома машинами та зі скреготом обчухрався об кросовер. Очевидці позбігалися глянути на цього недолугого водія, що купив Макларен, а їздити не купив. Добре, хоч люди живі. У Бердянську просто під час руху спалахнула маршрутка, набита пасажирами. А в Кропивницькому копи натрапили на п'яного в дим водія, який виписував зигзаги вулицею і переконував, що тверезий. Як же розпізнати неадеквата на дорозі? Одвічне питання. Карколомна аварія на околиці Умані. Вранці тут не розминулися два авто. Volkswagen повільно тягнувся у заторі головною дорогою. Та вочевидь водію набридло повсти, він вирішив обігнати машини, але на перехресті трапилася невдача. Зіткнувся із білим фіатом. Від потужного удару в пікапа навіть колесо відірвалося, а Volkswagen перетворився на купу понівеченого металу. Він обігнав справа колону машин. На великій скорості він рухався, явно перевищуючи швидкість. Двох пацієнтів було надано допомогу в приймальному відділенні і відправлено на амбулаторне лікування. З зачерпненням мозку двох пацієнтів було госпіталізовано в нейрохірургічне відділення. Страшно навіть уявити, якою бідою могли закінчитися катання цього неадеквата у Кропивницькому, якби його вчасно не зупинили копи. Правоохоронці помітили машину, що виписувала дорогою дивні зигзаги. Коли зупинили, водій божився, що за кермо сідав тверезим. Та патрульні не повірили його чесному слову. І не дарма. Тест показав, що 39-річний чолов'яга хильнув майже пляшку горілки. До того ж, брехун нема. Має водійського посвідчення. Ви що, не бачили, що ви виїжджаєте на зустрічну смугу? Бували щось, ні? Ні, звісно. Посвідчення готові прийти на місце? Звісно. Яка норма? 0,2. 1,72. Справжній жах пережили пасажири маршрутки у Бердянську, бо ледь не згоріли живцем. Автобус був вщерть набитий людьми, коли раптово з-під капоту повалив вогонь. Водій зреагував вчасно, зупинив транспорт і перелякані пасажири встигли вискочити на вулицю. Усі врятувалися, от жовта газелька згоріла дотла. Що саме спровокувало пожежу, ще з'ясовує слідство. За попередніми даними, у всьому винна несправна електрика. А ця аварія на мільйони у Києві. Справжній король доріг розсікає на ексклюзивному спорткарі і намагається втиснутися поміж іншим легковиком та мікроавтобусом. Та раптом Кіа різко повертає праворуч і розкішне авто із шаленим скреготом прочісує об нього бік. Важко навіть уявити, що тієї миті пережили обидва водії. Новенький Макларен коштує десь $300 тисяч і ремонт летить у шалену копієчку.